Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску лідер збірної України отримав неприємну травму. Артему Довбику пророкують золотий м'яч. Тренер клубу УПЛ йде у відставку взимку. Олександр Шовковський не витримав тиску. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Лідер збірної України, півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков в черговий раз отримав травму. Півзахисник Жирони Віктор Циганков, який нещодавно тільки повернувся після травми, знову отримав ушкодження. Циганков відчув дискомфорт після поєдинку Ліги Чемпіонів проти Штурму і як наслідок не зміг зіграти у матчі чемпіонату проти Вільярреалу. Зазначається, що у гравця виникли великі проблеми з щиколоткою, а отже Циганков знову поза грою на деякий час. Відзначимо, що в цьому сезоні Віктор Циганков вже пропустив 10 матчів Жирони через травми, зігравши лише у 10 поєдинках на клубному рівні. В цих матчах на його рахунку один забитий м'яч та одна гольова передача. Якщо так буде продовжуватися надалі, то Віктору Циганкову треба вішати бутси на цвях та завершувати свою кар'єру, адже так більше тривати не може. Циганков постійно травмований. Це вже його 9-та чи 10-та травма тільки за цей календарний рік. Він завжди повертається на 2-3 гри, а потім вибуває на місяць. На нього не може розраховувати ні клуб Ліги Чемпіонів, ні збірна України у вирішальних матчах. Це означає, що у його фізиці не все в порядку, і йому треба якісь персональні навантаження та підготовка, якщо він ще хоче грати в футбол. Навіть скляний Марко Ройс чи усім відомий Даніель Старіч не травмувалися так часто, як гравець збірної України. Можливо, Віктору треба не форсувати своє повернення, а просто декілька місяців відпочити, привести до ладу своє здоров'я і лише потім виходити грати на поле. Ну або ж повертатися в рідненьку УПЛ, де не такі високі навантаження та швидкості. А про перехід до умовної АПЛ, схоже, Циганкову варто забути. З такою травматичністю жоден топовий клуб не захоче брати на себе ризик та підписувати хавбека Жирони. Друзі, якщо бажаєте, щоб Віктор Циганков нарешті подолав усі свої травми, то ставте лайк цьому відео. Колишній партнер Артема Довбика по Дніпро-1 захисник Сергій Горбунов заявив, що український голодор Артем Довбик повинен в майбутньому отримати золотий м'яч. Цитуємо Горбунова. Артем просто красень, він заслужено потрапив в номінацію на золотий м'яч 2024 року. Я грав з ним в Дніпрі-1, так як він працював на тренуваннях і після них це просто вау. Довбик на це заслужив. Думаю, що він незабаром отримає золотий м'яч, сказав екс-партнер Довбика. При всій повазі до Довбика, але останнім часом дуже багато новин та піару українця про його можливий золотий м'яч. Довбику та його оточенню треба трохи опуститися на землю. Він провів суперсезон у Жироні в минулому році, але зараз у Ромі він не виблискує. А тому про який золотий м'яч може йти мова, якщо Довбик не показує топового рівня навіть в середняку серії А. Окрім того, Довбик вже не в молодому віці, йому 27, навряд чи Артем може вийти на суперрівень Мбаппе чи Холланда, щоб конкурувати з подібними гравцями. Навіть до рівня праймового Шевченко Довбику поки дуже далеко. А тому Артему поки треба спокійно працювати далі та на футбольному полі доводити, що він є одним з найсильніших форвардів Європи, а не звичайним вискочкою та гравцем одного сезону. Друзі, якщо згодні з такою думкою, то ставте лайк цьому відео. Відбулися чергові матчі 15-го туру УПЛ. Один із лідерів чемпіонату футбольний клуб Олександрія Арсена Ротаня вдома без проблем здолала одеський Чорноморець з рахунком 3-0. За олександрійців забивали Ващенко, Костишин та Козак. Не відбулося в цьому матчі і без скандалу. Головний арбітр поєдинку ще в першому таймі вилучив відразу двох гравців одеської команди – півзахисника Івана Петрика та захисника Богдана Будка. Причому обох вилучили за неспортивну поведінку. Перший вдарив рефері, а другий послав арбітра на 3 букви. У підсумку наставник одеситів Олександр Бабич навіть хотів зняти команду з поля, але одесити все ж таки залишилися на газоні та дограли матч. А от після поєдинку представники Чорноморця не соромилися у висловлюваннях стосовно суперників, арбітрів та навіть коментаторів. На думку одеситів, їх незаслужено обікрали у цьому матчі. При всій повазі до одеського Чорноморця, але вони не праві у цій ситуації. Хто доктор Петраку чи Будку, що вони не можуть спокійно реагувати на події на футбольному полі без кулаків та нецензурної лексики. Можливо, коли ці футболісти грали в складі Шахтаря, це ще дозволялося, але в скромному Чорноморці такі арбітри точно пробачати не будуть. І це цілком правильно. Поки арбітри показово не розпочнуть наказувати подібні вчинки від наших супер-пупер розпіарених гравців, то про прогрес нашого футболу не може йти ніякої мови. А тому ми вважаємо, що арбітр дуже гарно відсудив матч та зробив все по ділу. А Бабичу та керівникам Чорноморця краще сконцентруватися на грі власної команди, а не шукати в усьому винних.
Адже такими темпами Чорноморець, який зараз знаходиться у зоні перехідних матчів УПЛ, скоро покине елітний дивізіон, що буде важкою втратою для українського футболу. Адже таке велике місто, як Одеса, точно заслуговує на потужну футбольну команду, яка саме на полі буде доводити свою міць. Друзі, якщо також вважаєте, що гравці Чорноморця самі винні у червоних картках, то ставте лайк цьому відео. А от екс-чемпіон України Донецький Шахтар втратив залікові бали у своєму матчі чемпіонату. Шахтар номінально вдома на арені Львів не зумів переграти Рух, зігравши у нічю 1-1. На 23-й хвилині захисник гірників Микола Матвієнко відкрив рахунок у матчі. Але Шахтар не зміг втримати перевагу та пропустив м'яч на 92-й хвилині від гравця Руху Романа Дідика. Відзначимо, що після матчу тренер Шахтаря Марино Пушич заявив, що залишився задоволений командою навіть попри втрачену перемогу. Також Пушич заявив, що Шахтар обов'язково винесе уроки з цього матчу та стане лише сильнішим. Про які уроки каже Пушич, незрозуміло. Це вже не вперше матч, де Шахтар у кінцівці зустрічі втрачає перевагу. І в цьому знову вина безпосередньо головного наставника Марино Пушича. Верес, Динамо, ПСВ, Рух – це лише декілька прикладів матчів, де Шахтар втрачав перемогу на 80 плюс хвилині. А у скількох ще поєдинках гірники просто відскочили. Головна проблема цих результатів криється в тому, що коли Шахтар починає здобувати перевагу, то команда Пушича починає грати в обережний закритий футбол на утримання рахунку. Відповідно, і заміни від боснійського тренера теж на оборону, а не на те, щоб навпаки спробувати освіжити гру попереду та вибігти в контратаку, щоб забити другий м'яч. Пушич просто не вміє керувати процесом під час гри. Це лише підтверджує нашу тезу про те, що Пушич – це не тренер для першої команди. Можливо, як помічник головного наставника Пушич і непоганий спеціаліст, але саме як самостійна головна фігура він не справляється. І чим раніше це усвідомить власник клубу, тим краще буде для самого Шахтаря, якщо гірники ще мріють в наступному сезоні про участь в Лізі Чемпіонів. Тим паче сам Пушич нещодавно заявив, що готовий попрощатися з клубом взимку та піти у відставку. Друзі, якщо вважаєте, що Шахтарю треба інший тренер замість Марино Пушича, то ставте лайк цьому відео. А от лідер УПЛ Київське Динамо, на відміну від іншого лідера Олександрії, втратило свої бали. Підопічні Шовковського не змогли здолати Колос у Ковалівці, розписавши Мураві 1-1. На 5-й хвилині зустрічі Володимир Брашко вивів киян уперед. Але на 33-й нападник Колоса Даниїл Алефіренко зрівняв хід у поєдинку. Відзначимо, що після матчу наставник Динамо Київ Олександр Шовковський заявив, що Динамо просто не пощастило цього матчі, та м'яч просто не залетів у ворота. Також Шовковський пожалувався на те, що у Динамо було тільки 2 дні вихідних, і цього, за його словами, було замало. Окрім того, тренер киян дуже неохоче або інколи навіть жорстко відповідав на питання преси та дуже сильно нервував. Схоже, Сашо просто поплив через останні невдачі клубу. Ми не хочемо знищувати та дуже сильно критикувати Шовковського, але те, що Олександр дійсно поплив останнім часом, це дуже помітно. Шовковський сам не свій, дуже злий на післяматчевих інтерв'ю та при цьому постійно повторює, що футболістам важко грати в щільному графіку. Думаємо, всім і так вже зрозуміло, що футболістам важко, але ж вони отримують за це гроші, тому не треба постійно на кожному кроці про це казати. Якщо важко, то треба знімати футболку клубу та йти грати в гольф чи шахи. А так як грає Динамо останнім часом, то ми не впевнені, що навіть в ці види спорту візьмуть гравців київського клубу, адже там треба багато думати. А з думкою, принаймні на футбольному полі, у них є великі проблеми. Завжди можна знайти відмазку в перельотах, в полі чи ще в чомусь, але в першу чергу треба шукати проблему в собі. Так, у Динамо зараз слабкий підбір виконавців, і тут Шовковському дійсно не позаздриш. З цими гравцями дуже важко показувати якийсь суперрівень гри, особливо враховуючи травми кількох лідерів. Але тим не менш, перемагати такі команди, як Колос, Динамо зобов'язано навіть другим складом. Інакше так можна і чемпіонство програти. Наостанок відзначимо, що після нічиї з Колосом 1-1 у 15-му турі УПЛ Динамо має 36 очок та посідає перше місце. Стільки ж очок має і футбольний клуб Олександрія, яка йде другою з додатковими показниками. Цього тижня команди двічі зіграють між собою. 4 грудня Олександрія прийме Динамо вдома, 8 грудня команди зіграють в 16-му турі в Києві. Друзі, а як ви думаєте, хто піде на зимову перерву в УПЛ на першому місці? Динамо чи Олександрія? Пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося. Також пишіть коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Та підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.